ще Дмитра Снігирьова, співголову громадської ініціативи «Права справа» до нашої розмови. Дмитре, доброго дня. Доброго дня. Тож, на вашу думку, з чим пов'язана така різка, можна сказати, заява президента, яка перекріслює, як ми зараз з нашим гостем з'ясували, все те, що він говорив до того? Це є план Б, якщо не вийде вирішити тими планами, які там планувалися 7 років, то давайте просто, хто хоче, хай їде. От з чим пов'язана? Можливо, ви бачите якісь, ну, зрушення в якусь іншу сторону, яку ми навіть не здогадувалися? Ну, це, по-перше, посил, власне, нашим західним партнерам, в першу чергу Німеччини і Франції, які вимагають політичної імплементації, перепрошую, політичної частини нормандських домовленостей. В першу чергу проведення виборів на окупованих територіях. Враховуючи те, що наразі на окупованих територіях видано приблизно 1 мільйон російських паспортів, і як би там не казали про насильницький характер паспортизації, близько 80% власників російських паспортів отримали його виключно на добровільній основі. Тому, відповідно, президент і дав чіткий сигнал. Ми, можливо, і погоджуємося на реалізацію політичної частини нормандських домовленостей, але мешканцям окупованого Донбасу, потенційним виборцям, треба визначитися, власне, саме з питаннями самоідентифікації. Якщо ви є громадяни України, то, відповідно, ви залишаєтеся на тій території і чекаєте деокупації. Якщо ви громадяни Російської Федерації, відповідно, ви виїжджаєте на територію Російської Федерації. До речі, я ще з 2014 року говорив про те, що, власне, момент природньої очистки окупованих територій, він має настати. Але це має бути все ж таки не політико-дипломатичний шлях звільнення територій, а виключно військовий. І на прикладі Станиці Луганської, вибачте, я не знаю, хто гість в вашій студії, але він луганчанин, що за самій краєвин. Він розуміється на цій проблематиці. Так от, коли українські війська підійшли до Станиці Луганської, а це російський анклав на території Луганської області, більшість російських шовіністів просто виїхали разом з родинами, сім'ями або на територію ЛНР, або відповідно на територію Російської Федерації. Таким чином відбулося природне очищення власне тих територій. Наразі Станиця Луганська, ну, це український населений пункт. Те саме має статися відповідно і з іншими окупованими територіями. Ті люди, які приїхали в 30-х роках замість заморених голодом українців, наразі волають про те, що ми їх маємо почути і відповідно розуміти російську мову на територіях України, мають чітко розуміти, що Україна буде захищати не тільки свої території, а власне культурну самоідентифікацію, самоідентичність нації, свій генетичний код. І, відповідно, їм треба дійсно визначатися, або вони все ж таки громадяни України отримують від України пенсії, соціальні нарахування та інші пільги, або вони громадяни Російської Федерації, тоді відстоювати інтереси цієї країни вони мають виключно на території Російської Федерації. Причому це стосується, власне, не тільки мешканців окупованих територій, бо, на жаль, власне, громадянами Російської Федерації стали приблизно 100-150 тисяч мешканців контрольованих територій. Оце сигнал досить небезпечний щодо можливих тенденцій, власне, Російської Федерації щодо просунення ідеї «руського міра» вже на контрольованих територіях. Пане Дмитре, а скажіть, будь ласка, можна це розцінювати, ну, давайте так, я зараз скажу, можливо, трішечки різко, але можна це розцінювати, в принципі, як примус без надання альтернативи, і це як розписатися в своїй неспроможності, жодним чином там дати якісь альтернативи людям, які мешкають на тому в тому регіоні за всі ці 7 років. А тепер, якщо ми не змогли, ну, то давайте тоді, якщо не хочете так, як є, їжджайте. Ну, по великому рахунку, ті території ніколи і не були під українським впливом. Вони не були, власне, українськими не тільки останні 7 років, але й, вибачте, всі 30 років, власне, незалежності нашої держави. Тому тут питання вже до, власне, української влади, що треба українізувати хоча б ті контрольовані території Луганської і Донецької областей. Я згоден з вами, це виключно, це розписалося у власній безсилі.
І, відповідно, в певних політичних домовленостях з так званими місцевими олігархічними кланами, коли цілі території стали буквально заручниками певних домовленостей, економічних преференцій, які вибивали ці олігархічні клани заради власного збагачення. І, відповідно, реалізовували так, політику «руського міра» на цих територіях. Так, можна сказати, що все, що лунало за ці 7 років від політиків першої величини нашої держави, це було лукавство. Це було лукавство абсолютно, що брехня. Ми боремося за Я серця. Я буду більш категоричний. Це була брехня. Брехня. Відповідно, коли говорять про те, що українцям треба визначитися, вибачте, ви створіть умови на контрольовані території, щоб українці з неокупованих територій не відчували себе жебраками і мали можливість виїхати разом з родинами. Це, власне, і наявність житлової житла, наявність роботи, наявність соціальних пільг. Цього немає. Для чого брехати тоді українцям, що ви залишаєтеся на тих територіях в умовах окупації і чекайте, поки ми вас звільнимо? Зрозуміло. Так, так, пане Дмитре, дякую вам дуже. Дмитро Снігирьов, співголова громадської ініціативи «Право справа». Вашу думку ми почули.